Вітаю. Час новин у студії Марія Котенко. Коротко про головне. Сьогодні на Тернопільщину надійшла перша партія пакунків малюка. Методом спостереження почали навчальний рік психологи нової української школи. В Тернопільському обласному художньому музеї презентували художньо-мистецький проект «Перехрестя культур». Максим Колихолад після 3 місяців лікування повернувся у відремонтовану квартиру. Сьогодні на Тернопільщину надійшла перша партія пакунків малюка. Про це нашим кореспондентам телефоном повідомив директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Із завтрашнього дня розпочнуть роздавати бейбі-бокси. Їх є 247 із 772 необхідних. На сьогоднішній день ми маємо отриманих пакунків малюка, це перший транш, 247 пакунків одноразової допомоги, пакунок малюка, це 247 штук. Потреба прогнозована у вересні, складає 772 таких пакунка, які ми очікуємо поступлення найближчим часом. Завтра буде здійснено розподіл цих пакунків малюка. Я думаю, що його адміністрація врушить першим дітям, обласної державної адміністрації врушить першим дітям пакунки малюка особисто. Разом з тим планується розподіл між районами області та містом Тернополя. І відразу ці пакунки будуть розвозитися центрами соціальних служб для молоді за місцем проживання для дітей, які народилися з 1 вересня. Зазначу, набори для новонароджених коштують майже 5 тисяч гривень. Їх отримають усі, хто народився з 1 вересня цього року. І на продовження теми перші бейбі-бокси отримали сьогодні дві родини на Черкащині. Репортаж наших колег. Вітаю з народженням дитини. Урядова програма, президентська ініціатива. Мама новонародженого Максима разом із чоловіком роздивляється бейбі-бокс, який вони отримали сьогодні. Такий, да, приємно. Так, таке гарне, таке приємне, і кутик навіть такий є. Тобто для зручності взагалі ідеально. Такий пакунок малюка містить більше 20 найменувань товарів, необхідних для догляду за дитиною у перші місяці життя. Я вважаю, це речі першої необхідності. Наприклад, термометр для води, для дитини ця річ потрібна. Сина жінка народила на початку вересня. На той час бейбі-боксів у пологових відділеннях районних лікарень ще не було. Тому речі першої необхідності купували до пологів за власні кошти. Виходить, що більше половини ми вже придбали за власний рахунок. Може, трохи менше, не 5 тисяч, це точно, але десь близько 3-4 тисяч. Ще один пакунок отримав батько новонародженого Володимир Лагода. Сина дружина народила 2 вересня. Ми не надіялися, що навіть таке можливо. Звісно, радий. Сина взяв на руки. Маленький такий. Хороший. Схожий навіть на мене. Методом спостереження за першокласниками почали навчальний рік шкільні психологи, розповідає психолог Наталя Гриненко. Що змінилося у роботі шкільних психологів у новій українській школі, які новітні підходи вони використовують, дізнавалися наші кореспонденти, відвідавши Тернопільську школу-ліцей номер 6. А як форма називається? Шкільна. А в садочок ви одягали шкільну форму? Ні. Ні. Хто скучає за татом і за мамою зараз? Я. Так, всі скучають. Ми зараз у Тернопільській 6-й школі, 1-й Б-клас. Тут, позаду мене, на килимі відбувається групова бесіда з психологом. Діти зручно вмостилися, розслабилися і відповідають на запитання психолога. Про їхні улюблені навчальні предмети, чи знайшли вже друзів, чи не сумують за батьками. Усі діти гіперактивні. Вони хочуть, не хочуть сидіти на уроках, вони хочуть погратися, побігати. Як ви бачите, всі умови створені, діти можуть собі відпочити, посидіти, погратися улюбленими іграшками, щоб їм дуже легко було переключитися і подальше по шкільному процесу, щоб їм було легше. У перші дні навчання, розповідає шкільний психолог Наталя Гриненко, використовує метод психологічного спостереження. Ми провчилися вже півтора тижня і
Спочатку психолог школи спостерігає за дітьми, за їхньою поведінкою, як вони привикають один до одного, як спілкуються. Як спілкуються не тільки між собою, між однокласниками, а і з вчителями, з дорослими, чи вміють вітатися, чи легко їм соціалізуватися. Учителька 1-го Б Ольга Зодько запевняє, що важливо налагоджувати психологічний зв'язок з першокласниками з перших навчальних днів. Ми стараємося зробити все, щоб вони почували себе як вдома. Для того зробили таку підтримку батьківську, батьківські долоньки. Перші дні підходили дуже часто, притуляли ручки маленькі до батьківських долоньок і відчували тепло. Зробили групу підтримки в коридорі, ви бачили. Кожна дитина має групу підтримки. І вони так само любуються на своїх батьків і відчувають, що вони поруч. Ну і вчителька намагається бути мамою. Покажіть, як вчительку обнімаєте. Першокласниця Настя Джерелко показує нам куточки психологічної адаптації, стіну батьківських долонь і родинних світлин. Це моя улюблена стіна. Там є наші сім'ї, бабусі, дідусі. Оце мої всі. Це моя молодша сестричка Софійка. Вона в мене дуже кучерева дівчинка. Це я, це моя мама, мій тато. І ми тут розглядаємо фотографії. Оце Лесь, моя подружка. Для першокласників нової української школи створюють сприятливе психологічне середовище, зручно облаштовуючи місця для спілкування, відпочинку, для гри та навчання, розповідає психолог-методист Галина Несмашна. Основний орієнтир шкільного психолога зараз – це дитиноцентризм. Дитиноцентризм і емоційний стан дитини, її самовідчуття як основа, так, мабуть, буде розповсюджено з психологічного кабінету на всю школу. Розширено і додано питання інклюзивної освіти, тому що це теж нова така ідея, так і нова практика, яку ми зараз впроваджуємо в школах. З нового можна сказати те, що додано в положенні питання дозволу від батьків на роботу з практичним психологом. Так? Тобто, якщо раніше вважалося правильним, так, що якщо є психологічна служба в школі, то відповідно ми працюємо з дітьми, тепер ми на індивідуальну роботу мали би брати дозвіл у батьків. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Семирічний Максим Лихолад, який травмувався 17 липня під час вибуху газу у Тернополі, повернувся 11 вересня додому із львівської лікарні. Через його стан здоров'я зустрітись із ним вдалося сьогодні. На квартиру відвідати хлопчика прийшли 5 тернополян, які робили ремонт 2 тижні в квартирі Максима. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Ми перебуваємо у квартирі Максима Лихолата, яку відремонтували тернополяни. До нього прийшли діти. Зараз Максим покаже свою дитячу кімнату. Кімната моя та нова арена. Мені сподобається стелі в вигляді неба. Організувала тернополян для ремонту у квартирі волонтерка Тетяна Титович. Насамперед, я вирішила долучитися в першу чергу з того, що, напевно, ні одної людини в перший день не було, хто би прийшов до дитини або до батька. Ми залучили всіх людей, хто був у Фейсбуці, в групі. І сюди, на цей ремонт, потрошки, кожним днем долучалося багато людей, приблизно 30 чоловік. Грошей ми десь приблизно витратили біля 600 тисяч. І дещо нам люди дали безкоштовно, там, газову плиту, ще хочуть докупити одні люди телевізор. А так все майже ми купляли самі своїми силами. Допомагали робити ремонт тернополянки Любов Сесак та Оксана Гоменюк. Тетя Таня каже, все, вже я зараз визиваю таксі. Знаєте, ми його так чекали, але з кожною хвилиною в нас емоції зашкалювали. Ми не встигали, ми ще так мелочах деяких ми не доробили, але ось тут, що він приїде, і хотілося, щоб його зустріти так, як дитину, так як дитину в своїй хаті. Ми надули кульки, ми покидали кульки в його хаті. Бо що дитині потрібно? Ремонт ремонтом, а дитина хоче емоцій. Ну, коли він прийшов,
сюди зайшов, я дуже хотіла побачити його очі в першу чергу, як він відкриє двері. Я приїжджала зранку до вечора, поки чоловік був на роботі, працював, я могла бути. Вечором, звісно, мусили їхати додому, вже приїжджала Таня, Люба, вони вже лишалися. Так виглядала квартира після вибуху газу. Відновлювати її розпочали 2 тижні тому. Зараз за Максимом доглядає бабуся Надія Лихолад. Коли я повернулася на квартиру і зайшла в неділю, мені дали ключ. Я по-простому сказати, була в шоці. Я не знала, де я попала, ви розумієте? Тут мені розказували, було по 5, по 10, навіть по 15 людей. Люди, як вони їх організували? Як вони то зробили, я не знаю. Вони просто люди від Бога. Та йдемо на поправку. Побачив з дітьми, більше почав ходити. Ну, але ще він надто слабий. Щоб сказати, що він здоровий, я не можу такого сказати. То, що йому набагато краще, то правда. До Львова через 2 неділі обов'язково той професор сказав, треба шити якийсь пластик. Він сказав, я не вмію пояснити, що то, але він сказав обов'язково, щоб не було тих грубців. Там треба то розрівнювати. Він казав, що ви зі Львовом зв'язані ще на дуже довгий час. Пластична операція на слідуючий рік, але там приїжджають всякі ліктори з-за границі, з Німеччини, з Польщі, з Ізраїлю, з Америки. То він казав, що ми то все питання рішимо, але пластична операція обов'язкова. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, вибух газу стався у квартирі багатоповерхівки на вулиці Пушкіна 1 у Тернополі. Тоді 7-річного хлопчика госпіталізували в обласну лікарню з опіками. Дитина була у важкому стані. 9 серпня Максима перевели на лікування у Львів. Там йому зробили 3-ю операцію, яка, за словами волонтера Богдана Кіндія, пройшла успішно. Сьогодні в Тернопільському обласному художньому музеї презентували художньо-мистецький проект «Перехрестя культур». На відкритті виставки «Ізраїль в Україні» представили близько 30 творчих робіт професійних ізраїльських художників. На мистецькому заході побувала і наша знімальна група. Колекція, представлена у музеї, налічує 28 творів живопису і графіки. Серед них портрети, ландшафтні пейзажі, видові роботи, на яких зображено пам'ятки архітектури та місця релігійного паломництва іудаїзму, християнства та мусульманства. Розвинкою виставки організатори вважають портрет Роксолани. Ця картина, власне, є візитівкою цієї колекції. Колекція має назву «Перехрестя культур». Але Роксолана – абсолютно унікальна жінка, яка розіграла неперевершену роль взагалі в історії як України, так і Сходу. Вихідка з України, по суті, творила історію. І українка, яка стала мусульманкою. Тернополянку Марину Нагару зацікавили картини із зображенням єрусалимських святинь. Безперечно, всі картини унікальні, чудові по-своєму, такі ключові творіння митців. Але найбільше, звичайно, це мені сподобалася картина, присвячена релігійній столиці з нашого світу – Єрусалим. Ось вона. Вона дає можливість відчути спокій, впевненість і зрозуміти, що все в руках Божих і треба тільки надіятися на нашого Всевишнього. За словами тернопільського художника Петра Шпурчука, кожна з полотен, представлених на вернісажі, свідчення високого професіоналізму ізраїльських митців. Я вважаю, що це дуже високий професіоналізм. І гості привезли високі твори, які гідні виставити будь-де. Тим більше в Тернополі це єдине явище. Це прекрасні речі, які приносять насолоду. Тернопіль став 6-м обласним центром в Україні і 1-м у західному регіоні, яке стало володарем мистецької спадщини ізраїльських художників. На даний час в Україні реалізовано вже 11 проєктів об'єднання професійних художників Ізраїлю, автором яких є я. Проєкти в різних містах, серед них дуже великі міста, такі як Одеса, Київ, Харків, Миколаїв. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. А у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді репрезентували виставку картин «Життєві етюди» художниці обласного центру Наталії Фугель. На виставку завітали 60 глядачів. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Студентка факультету дизайну одного з коледжів Тернополя Карина Свідова цікавиться мистецтвом, відвідує виставки сучасних художників.
Мені подобаються кольори, мені подобається стиль виконання, це дуже цікаво. Є різні картини, є якийсь натюрморт, є пейзажі. Ну, скажу, мені найбільше подобалось пейзажі. Що ж, вони нестандартні, вони цікаві, кольори просто шалені. Тобто, якщо, от, знаєте, зазвичай малюють, дають бліки, кольори, там, десь трошки зеленого на воді, трошечки там синього в хмарах і так далі. Тут кольорове все. Можна звернути увагу на безліч картин, це просто шикарно. Через того, що коли ти даєш фіолетовий в синє, або жовтий в червоний, або навпаки червоний в фіолетове, це вже круто. Через того, що це не страх, це сміливо, це впевнено, це прекрасно. Заслужений художник України Євген Удін навчав в університеті Наталію Фугель. Наталія була одна із кращих моїх студентів з першого курсу. Я вже в виступі казав, що вона отримала таке, ну, шутливе таке названня, як королева каракуль, один із видів графіки. І вона дуже, я викладав графіку в нашому університеті, і вона дуже володіла дуже методикою і технікою, графічними техніками. Але тут на цій виставці представлено вже живопис. Цікаві дуже натюрморти по композиції, по колориту, жанрові композиції, міські краєвиди, складна дуже тема, місто, і вона з тим справляється. Картина «Етюд. Річка Козак» створена під час пленеру на Херсонщині. Із робіт, які представлені в експозиції, то я, безперечно, надаю перевагу цій роботі і рахую, що це є кроком вперед. І якщо б Наталя так далі працювала, то це, я рахую, що це успіх. На виставці життєві етюди репрезентували 30 картин. Зібрані роботи і 17-18 рік, є буквально декілька робіт 2016-го. І десь 12-й рік. Тобто це за різні роки зібрані. Це є живопис, олійний живопис, буквально лише 4 роботи графіка, кольорові олівці, пастель на кольоровому фоні. Ще можна було хтось з собою взяв Тернопіль, кусочок Тернополя, розмалював якими хочеш кольорами. Бо особливість Тернополя в тому, що... Виставка «Життєві етюди» художниці Наталії Фугель діятиме Тернопільській обласній бібліотеці для молоді до 30 вересня. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, Наталія Фугель – учасниця художніх пленерів на Тернопільщині, Херсонщині, Рівненщині та Києві. Співпрацює з арт-резиденцією імені Назарія Войтовича, яка діє у Збаражі з липня цього року. Це всі новини випуску. Більше дивіться на нашій сторінці у Facebook. Новини ТТБ, обласне радіо. З вами була Марія Котенко. На все добре.